У музиці є інтервали. Ними позначають різницю у висоті двох нот. Від інтервалів залежить, як поєднуються між собою ноти і яку мелодію вони утворюють – стрімку і енергійну чи повільну і м'яку. В алгебрі також є інтервали. Є навіть окремий метод інтервалів, за допомогою якого розв'язують квадратні нерівності. Детальніше – далі у відео. Нагадуємо, квадратними називають нерівності, лівою частиною яких є вираз ax квадрат плюс bx плюс c, де x – змінна, а, b, c – деякі числа. Причому a не дорівнює нулю, а правою частиною – нуль. Далі у відео ми розглянемо один із методів розв'язання квадратних нерівностей – аналітичний. Його ще називають методом інтервалів. У чому ж полягає метод інтервалів? З'ясуємо це на прикладі розв'язування такої нерівності. 2х квадрат мінус 7х мінус 4 менше за 0. Спершу зупини відео та самостійно знайди корені відповідного квадратного тричлена, якщо вони є, звісно. Для цього скористайся або формулою коренів квадратного рівняння, або теоремою Вієта, як тобі зручніше. У тебе мало вийти таке х1 мінус 0,5, х2 – 4. Наступний крок. Потрібно зобразити на числовій прямій корені квадратного тричлена, що є водночас нулями функції – f від x дорівнює 2x квадрат мінус 7x мінус 4. Зверни увагу, якщо нерівність строга, як у нас, нулі функції позначають виколотими точками і не включають у відповідь, а в записі проміжку поряд із ними ставлять круглі дужки. Якщо ж нерівність не строга, нулі функції позначають замальованими точками і включають у відповідь, а в записі проміжку поряд із ними ставлять квадратні дужки. Отримані точки розбивають числову пряму на три проміжки, на кожному з яких функція зберігає свій знак. На цьому і ґрунтується метод інтервалів. Далі визначаємо знаки на кожному з отриманих проміжків. І розпочнімо з першого. Від мінус нескінченності до мінус 0,5. Беремо будь-яке число, що належить цьому проміжку, із яким легко виконувати обчислення, наприклад, мінус 2. Якщо хочеш, можеш узяти будь-яке інше число, що належить проміжку, але не збігається із жодним із його кінців. Підставляємо мінус 2 у квадратний тричлен замість змінної х і виконуємо обчислення. Знак числа в результаті збігається зі знаком квадратного тричлена на цьому проміжку. Отже, на першому проміжку квадратний тричлен 2х квадрат мінус 7х мінус 4 є додатним. А тепер зупини відео і самостійно визнач знаки цього ж квадратного тричлена на другому та третьому проміжках. На другому проміжку беремо, наприклад, число 0. Ти можеш узяти будь-яке інше число, за винятком нулів функції. Обчислюємо значення квадратного тричлена в цій точці. Виходить мінус 4. Тобто на другому проміжку квадратний тричлен набуває від'ємних значень. Перейдімо до третього проміжку – від 4 до плюс нескінченності. Беремо тут число, наприклад, 5. Знаходимо значення квадратного тричлена – 11. Тобто на третьому проміжку квадратний тричлен набуває додатних значень. Нас цікавлять проміжки, на яких квадратний тричлен 2х квадрат мінус 7х мінус 4 є меншим за 0. А тому вибираємо проміжок,
на якому цей квадратний тричлен набуває від'ємних значень, на схемі такий проміжок позначено знаком мінус. І розв'язком заданої квадратної нерівності є проміжок від мінус 0,5 до 4. Нумо тренуватися. Потрібно розв'язати таку квадратну нерівність. 9х квадрат плюс 3х мінус 2 більше рівне нулю. Корені цього квадратного тричлена – х1 мінус 2 треті, х2 – 1 третя. Нерівність не строга, а тому на числовій прямі зображаємо ці корені замальованими точками. Ці дві точки розбивають числову пряму на три проміжки. Зверни увагу, під час визначення знака функції на певному проміжку самі нулі функції не включаємо, тому що в цих точках квадратний тричлен набуває нульових значень. Та якщо нерівність не строга, то не забудь врахувати ці точки у відповіді. Щоб оцінити знак квадратного тричлена на кожному проміжку, розкладімо його на лінійні множники за такою формулою. Якщо тобі потрібно пригадати цю тему, у нас є окреме відео. Тепер потрібно визначити знак квадратного тричлена на кожному отриманому проміжку. Він буде збігатися зі знаком добутку лінійних множників. На знак добутку також впливає старший коефіцієнт, що стоїть перед дужками. У нас це додатне число – 9, а тому знака добутку воно не змінює. Із першого проміжку беремо точку, наприклад, мінус 1. Підставляємо це число в лінійні множники замість змінної x. Нагадуємо, нас цікавить лише знак добутку виразів у дужках, а не сам добуток. У перших дужках маємо мінус, у других – також мінус, а мінус на мінус дає плюс. Перший коефіцієнт додатний, і плюс на плюс – також буде плюс. Тож на першому проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 третіх маємо знак плюс. А тепер зупини відео та заверш завдання самостійно. Для цього визнач знаки квадратного тричлена на другому та третьому проміжках. А як підказку тримай таку таблицю. На другому та третьому проміжках зручно взяти числа 0 і 1. Підставляємо їх у лінійні множники, і на другому проміжку виходить знак мінус, а на третьому – плюс. Оскільки нас цікавлять проміжки, на яких квадратний тричлен є невід'ємним, то відповіддю є об'єднання двох проміжків, включно з нулями функції. Від мінус нескінченності до мінус 2 третіх включно – та від 1 третьої включно до плюс нескінченності. І останнє завдання. Розв'яжи методом інтервалів нерівність х квадрат мінус 6х плюс 9 менше рівне нулю. Невеличка підказка. На відміну від попередніх задач, тут на числовій прямій буде 2 інтервали, а не 3. Розгляньмо розв'язок. Квадратний тричлен х квадрат мінус 6х плюс 9 має два однакових корені, кожен з яких дорівнює 3. Нерівність не строга, тож на числовій прямій зображаємо цю трійку як замальовану точку. Розкладаємо заданий в умові квадратний тричлен на множники. Виходить х мінус 3 у квадраті. Якщо до квадратного тричлена застосувати формулу скороченого множення, а саме квадрат різниці в оберненому порядку, результат отримаємо такий самий. Оскільки вираз у дужках піднесено до квадрата, він набуває невід'ємних значень за будь-якого х. Нам же потрібно знайти, за яких значень х квадратний тричлен х квадрат мінус 6х плюс 9 є меншим або рівним нулю. І цій умові відповідає єдина точка – х дорівнює 3.
Зверни увагу, якщо квадратний тричлен не має дійсних коренів, його знак на всьому проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності є сталим і збігається зі знаком коефіцієнта а. Тобто є один великий проміжок зі сталим знаком. І тоді нерівність або не має жодного розв'язку, або справджується для будь-якого значення x, залежно від умови. Запам'ятай, щоб розв'язати квадратну нерівність методом інтервалів, дотримуйся такого алгоритму. Знайди корені відповідного квадратного тричлена, якщо вони є. Познач ці корені на числовій прямій. Розділи числову пряму на проміжки. Визнач знак квадратного тричлена на кожному проміжку. Якщо квадратний тричлен не має дійсних коренів, його знак збігається зі знаком старшого коефіцієнта на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Вибери проміжки, що відповідають умові, і запиши відповідь. Які ще приклади інтервалів ти знаєш? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого!